Привіт! Сьогодні покажу свої покупки на вигідних вихідних до різдвяного столу. Спочатку беру свинину. Вона проста в приготуванні та виходить соковитою. Альтернативою буде запечений лосось для тих, хто не їсть м'яса. Знайшла класну пропозицію 449,90 гривень за кілограм. Для закусок беру сиров'ялений фует. Це іспанська суха в'ялена ковбаса зі знижкою 35%. Для салату беру крабові палички по 59,90 гривень за пачку. Консервована кукурудза та горошок – теж обов'язкова покупка. До речі, при купівлі від 2 одиниць – знижка 30%. Для бутербродів беру лососову ікру. Вона зараз по крутій ціні – 229,90 гривень. Також для тарілки закусок беру сир. Зараз він коштує лише 49,90 гривень за пакування замість 67,90 гривень. Салат Метро Шеф в асортименті дуже зручно та смачно, ще й по знижці, тож беру 3 штуки. На солодкий стіл візьму шоколадні пряники. Велике пакування 379 гривень. Яке ж зимове свято без мандаринів? Тож беру одразу кілограм клементинів. Тут вони свіжі та по класній ціні. Для гуакамоле беру авокадо, тим паче по знижці виходить лише 49,90 гривень за штучку. Також беру віскі Джемісон. По знижці чудовий подарунок для батька. Ну, я, напевно, остання людина, яка ще не купила ялинку. Тож беру собі цю красу лише за 999 гривень. А тепер на касу. Привіт! Це останнє в цьому році відео. Покажу товари, які варто купити на святковий стіл за вигідними цінами. Якщо ви любите соковите м'ясо, то для вас є чудова пропозиція на свинячу корейку без кістки – лише 195 гривень за кілограм. До святкового столу також можна подати запечену качку. На неї зараз якраз діє знижка – 40%. А якщо хочете зовсім без м'яса, то можна взяти форель, щоб запекти. Три шматки будуть коштувати 1900 гривень за більше, ніж 4 кілограми. Доповнити стіл можна ще й морепродуктами. Класна ціна на варену креветку – 369,90 гривень за пакування. Ну який новий рік без ікри? Велика баночка, щоб всім вистачило, коштує 649,90 гривень. На сирну тарілку можна взяти твердий сир торгової марки «Пирятин» зі знижкою до 35%. А також зараз діє знижка до 45% на весь асортимент молочної продукції торгової марки «Галичина». До столу обов'язково беру сметану, використовую замість майонезу в салатах, та сир, щоб перекусити зранку. Якщо у вас велика компанія, то можна взяти пляшку рому «Капітан Морган» лише за 399 гривень за літр. Читала, що в рік дракона треба додавати червоні фрукти на стіл, тож беру виноград, тим паче на нього знижка 50%. Для доповнення тарілки беру ще й ананас за 149,90 гривень. Побачила такі класні планери на 2024 рік. Узяла на доповнення до подарунків подругам. Ну і ще три набори рушників. Теж класне доповнення. Наостанок візьму для машини зимовий омивач скла. До речі, на нього дуже класна оптова ціна. Зверніть увагу, коли будете в торговому центрі. А тепер на касу. Якщо вихідні на порозі, то пора вирушати в дорогу до метро. Сьогодні покажу, що можна купити в ТЦ за вигідними цінами. Перше, що відразу кладу до свого кошика – корейка свиняча без кістки. Беру 1 кг за 179 гривень. Люблю додавати до кави безлактозне молоко, тому беру його і заодно ще й безлактозний сир, бо зараз у метро діє знижка до 40% на понад 30 безлактозних товарів. Суботній вечір планую провести з друзями, тому беру шматок сиру «Радамер» для нарізки. На нього зараз якраз діє знижка 50%, тому замість 499,90 у вас є можливість придбати кілограм сиру за 249,90. Обожнюю на сніданок готувати шакшуку з червоним перцем, тому користуюся вигідною ціною і беру 5 перчин по 139,90 за кілограм. Також побачила, що діє знижка на авокадо, якщо їх брати від 2 штук. Купуючи одне авокадо, ви заплатите 64,90 за штуку, а від 2 штук – по 49,90 за штуку. Давно планувала приготувати авокадо, тому думаю, що це мій знак від Усесвіту. Беру відразу 5 авокадо та економлю 75 гривень. Весна пробудила бажання скуштувати свіжих ягід, тому кладу до кошика 3 пакування сезонного ягідного міксу по 299,90.
Ягоди ягодами, а від шоколадних цукерок я теж відмовитися не можу. Беру 3 коробки своїх улюблених. А вам раджу заїхати в ТЦ за тими, які полюбляєте ви. Бо зараз тут діє знижка до 40% на понад 20 позицій цукерок у коробках. В алкогольному відділі обираю ігристе вино Adrien Romé. У метро діє знижка до 30% на понад 50 позицій ігристих вин. Тому вам вдасться обрати щось до свого смаку. Також вирішила продегустувати вино місяця від метро. Обираю одне з 3 за 169,90. Давно хотіла оновити келихи, тому беру один набір. Неділю планую провести спокійно, за розслабляючим хобі. А для мене це збірка конструкторів Лего. Беру 2 набори різних квітів зі знижкою до 30%. Усі фанати Лего, не прогавте цю акцію! Усе потрібне купила, тож біжу на касу. А вам бажаю вдалих закупів та вихідних!